У дорожньо-транспортну пригоду потрапив рейсовий автобус, який здійснював регулярне перевезення пасажирів. Про це сказав Сергій Панчук, головний спеціаліст відділу державного контролю та нагляду за безпекою на транспорті управління Укртрансбезпеки у Хмельницькій області. ДТП, яке сталося на території Дунаєвецького району, в нього потрапив рейсовий автобус, який здійснював регулярне перевезення пасажирів за маршрутом Панасівка-Дунаївці-Хмельницький. Здійснював на підставі наявних документів, а саме договору із обласною державною адміністрацією як замовником перевезень, відповідною схемою маршруту, розкладом руху, таблицею вартості проїзду, які необхідні для здійснення такого виду перевезень, відповідно у перевізника є в наявності ліцензія. ДТП сталося близько 8 години ранку. В ній загинуло двоє людей, розповіла Інна Глега, начальниця відділу комунікацій Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області. Близько 8 ранку сьогодні неподалік селища Дунаївці сталася дорожньо-транспортна пригода за участю двох автомобілів. Це легковий автомобіль «Кіа» та «Мерседес», який рухався за маршрутом село Панасівка, місто Хмельницьке та перевозив пасажирів. В результаті зіткнення водій та пасажир з переднього сидіння, які перебували у легковому автомобілі, загинули. Жінка з цієї ж машини доставлена до лікарні у важкому стані. З місця аварії до Дунаєвецької районної лікарні швидкою допомогою було доставлено п'ятеро людей. Ще шестеро самостійно звернулися за медичною допомогою, каже Володимир Крупко, головний лікар Центральної районної лікарні. В результаті аварії до нас звернулося 11 чоловік. 5 чоловік доставлені швидкою допомогою, остальні до нас зверталися